Розказуйте про ідею кліпу, як втілювали взагалі, тому що у вас там декілька. Як це відбувалося і кому належить взагалі ідея? Ну, насправді, по-перше, це муд-відео, це не просто кліп. Муд-відео – це саме відеонастрою позитивної хвилі такої, щоб підняти усім і енергію, і позитивний настрій на усі наступні вихідні. Ну, яскраві кольори. Там було задіяно, якщо не помиляюсь, 500 фруктів, так? Так, близько 500 фруктів було задіяно. Та ще одна цікавинка про те, що там була... Там була сцена, коли одна Софія скидує фрукти на іншу Софію. Тобто там всього задіяно 3 Софії. Це такий художній прийом, дуже прикольний. Ідея з'явилась якось на обговоренні спільному з режисером. Режисером виступила школа Product School та Інна Грабер. І у цій сцені з фруктами, там де Софія скидує фрукти на іншу Софію, звичайно, це все записувалося... Ну як, спочатку пишеться одна Софія, потім пишеться інша Софія, потім пишеться третя Софія. Але ж комусь треба скидувати оці фрукти і заходити на найвищу сходинку і звідти скидувати всі 500 фруктів. І от тим, от тою людиною, яка скидувала всі ці фрукти, це була Інна Грабер. Режисер, так? Так. Ще, ну по-перше, там дуже багато сцен саме різнобарвних. Ну, ти вперше, я так розумію, на ролики, так, встала? Я на ролики багато було ставала... падінь? Ні одного. Да, ну, насправді, я на роликах ставала десь у 6 років, коли була маленька, каталася і самостійно, і на ролер-дром ще ходила, пам'ятаю. Але ось через, скільки, 14 років по тому приходжу, мені кажуть, що тобі треба ставати на ролики. А я якось читала це в сценарії, але не звернула увагу, ну що, ролики, стану та й стану. Стаю і розумію, що все, капут. Сьогодні, мабуть, зранку у тебе був таке ж саме відчуття, коли ти вийшла на вулицю. А, так. І дивлюся, все, капут. Треба щось робити. Кажу режисеру, але я не ставала на ролики там близько 14 років. Мені кажуть, смішніше буде. Я кажу, дякую велике. Ой. І стаю, ну і воно якось смішніше вийшло. Да. Слухай, а який приклад, можливо, ти наслідуєш? Є артисти, за якими ти спостерігаєш, можливо, наші, можливо, там, закордонні, так? Які тобі дуже подобаються, які там ти референси, можливо, собі береш там, для відео або для образів? Ну, звичайно, мені подобається багато артистів, і кожному артисті подобається щось своє. Наприклад, мені останнім часом дуже подобається дивитися за Клавою Кокою. Не знаю чому, але... До речі, зовні ви трішечки схожі, от чесно. У вас є якась така зовнішня схожість? А мені ти схожа на Альошу, якщо чесно, от чимось українську співачку. Дякую. Нашу. Ну, серйозно, не знаю, пишіть, друзі, ми в Ютубі теж є, пишіть такого ваші схожа, коментарі. Такого схожа, співачка Софія. Так. Ще дуже подобається дивитися за... Не знаю... За Світлану Лободою подобається за, зараз треба подумати, за Леді Гагу я, звичайно, дуже наблюдаю. Але вона епатажна. Знаєш, що я побачила в тобі, ти не використовуєш, ну, взагалі, секс як, ну, як елемент образу. І це дуже круто, тому що ти не робиш на цьому акцент, хоча ти красива молода дівчина, багато хто це юзає просто для того, аби привернути увагу, так, більшої кількості глядачів. Ти так не робиш, ти не йдеш цим шляхом. Чому? Ну, тому що, по-перше, це коли артист Софія Єгорова, це, по-перше, дівчинка Софія, яка показує те, що вона, що в неї є всередині. Звичайно, я дуже люблю дарувати людям гарний настрій, дарувати їм посмішку. І коли хтось відповідає на ті ж історії у соцмережах, або пише коментарі, або я нещодавно виклала у Інстаграмі та Фейсбуці свої вірші, які пишу самостійно, і їх почали коментувати, і їм почали ділитися, це було дуже приємно. І для мене найперше – це дарувати гарний настрій людям. Ти сама пишеш тексти пісень, так? Ну, наразі на EP-альбом, який вийде, новорічний, там є вже і знайомі пісні, які ми писали разом з Олексієм Данцовим, та незнайома пісня, яка
яка ще нікуди не виходила. Свої пісні слухаєш? В плейлисті є в тебе свої пісні? Звичайно. Аналізуєш, можливо, чи навпаки, от насолоджуєшся? Ну, звичайно, я пам'ятаю, хтось запитував, порадьте якусь добру, класну пісеньку, яка вам дуже подобається. Я пишу, ми є любов, Шнап, Сенсаня, Димов, Енцефія, Єгорова. Ось. Але наразі скоро виходить і маленький EP-альбом разом з піснею «Цей сніг», яка вже є на платформах, але буде і її оригінальна версія та ремікс зі Шнапсом та Санією Димовим. Ми з ними вже писали ремікс «Ми є любов». Так. Потім буде ще пісня «Різдвяна», яка мені дуже подобається, та дві інструментальні версії. А ось авторський трек, саме пісню, музику, яку ми написала, ну він скоро буде. Ну це такі трошки інтригу ми так тримаємо. Скоро вже локдаун у нас буде, власне, так? І якраз буде можливість послухати всі твої нові пісні і кавери, і послухати твою творчість. Як ти проводитимеш цей час? Я не знаю, ну хочеться, по-перше, насолоджуватися кожним днем і кожною хвилиною, а не думати про те, що буде у майбутньому. Тому що у майбутньому воно може змінюватися, воно може не змінюватися. Але якщо думати про майбутнє, ти не думаєш про те, що зараз. Тобто, а навіщо думати про те, чого ще немає, якщо можна насолоджуватися зараз і тут? Наприклад, цим же самим гололедом. А взагалі, як карантин попливав на твоє життя, на твою творчість? На карантині я вперше спробувала себе у онлайн-конкурсах і приймала участь в онлайн-конкурсі World Vision 2020, який відбувався ось саме на початку карантину, де приймало участь 45 країн і 720 учасників з них. І вибрали там золото для своєї країни. Навіть так. Вітаємо. І як тобі такий досвід взагалі? От важко працювати, виступати онлайн, тому що коли все-таки жива аудиторія, це якісь фідбеки, ти відчуваєш якусь підтримку, а коли онлайн, мені здається, це надзвичайно важко. І важко віддатися на всі 100. Ну, це так, тому що, наприклад, також на карантині виступала на фестивалі Indoorfest. Його фішка в тому, що ти виступаєш без глядачів, тобто на сцені, з відео, з музикантами, але немає глядачів, є тільки камери, взагалі нікого. Усі і норми, і санітайзери, та маски, і серветки усюди, але глядачів немає. І це зовсім інші враження, тому що ти ніби у великій сфері, де нікого немає, і ти не розумієш, куди йти, що робити, а де ж ті очі, які ти звик дивитися, яким хочеш дарувати любов. Але, звичайно, я дуже люблю концерти, дуже чекаю, коли можна буде дивитися глядачів в очі. Наразі вже ось у Чорногорії виступала, але, звичайно, з неповною розсадкою. Та також приймала участь у конкурсах і буду приймати участь у конкурсах, поки є можливість, і дарувати людям гарне. Якщо говорити про український шоу-бізнес, топ-5 твоїх артистів, от яких ти, можливо, слухаєш, які подобаються тобі взагалі, їхній образ та як вони виконують свої пісні, і з ким ти хотіла попрацювати, можливо, якась така колаборація в майбутньому? З ким хотіла би попрацювати? Хотіла би попрацювати з Аліною Паш, хотіла би попрацювати з Джері Хейл. Чомусь так хочеться. Ось, також з Артемом Півоваровим, тому що його пісня «Дежавю» одного часу мені дуже заїла, я її слухала там щось 25 разів підряд, одна і та сама пісня. Потім з ким ще хотілося попрацювати? Хотілося попрацювати з... І ти забуваєш усіх артистів. Монатік. Я думаю, ні, Монатік. За Монатіком всі хочуть. Альона. Я навіть не знаю, ну хочеться з усіма і відразу. Ну, так от. Такі плани на майбутнє з усіма і відразу. Ти кажеш про те, що ти концентруєшся на теперішньому, так? Не дуже там собі думаєш про майбутнє. Але все одно плани, напевно, що в тебе є, наприклад, на наступний рік. Цей вже майже закінчився. Давайте визнаємо, не найкращий він був для світу, так, для всіх. Але наступний рік, які плани у тебе є? У мене є поки плани до нового року. Це вперше випустити EP-альбом, це працювати над авторською піснею і ще конкурс, і ще виступи. А на наступний рік в мене є в планах випуститися з академії, тому що я четвертий курс і зараз вже здаю курсову роботу. Також 2021 рік
щоб мені виповнилося 21 рік. О, дуже символічно. І наостанок, от, що побажаєш нашим телеглядачам? Скоро новорічні свята, таке щось приємне. Я хочу побажати вам новорічної казки, щоб ніякі негаразди і ніякі заморозки не псували вам настрій та якісь позитивні хвилі у цьому житті. Тому що життя чудове, і я вам бажаю ще міцного здоров'я. Дякуємо тобі. Софія Єгорова, співачка та переможниця міжнародних конкурсів, була якраз в нашій студії. Наразі ми з вами мусимо прощатися. Підписуйтеся на наш YouTube-канал, ставте лайки і слідкуйте за нами, адже у нас завжди найсвіжіша та найактуальніша інформація. Так, друзі, натискайте дзвоник, щоб вам приходили повідомлення про те, що ми вже в ефірі. Ми дуже чекаємо на вас кожного ранку по буднях. А зараз усім до побачення і гарних вихідних.